Українські ветерани бойових дій пробігли марафон морської піхоти США і повернулися додому з пам'ятними медалями. У Вашингтоні Україну представляли 7 військових. Вони успішно подолали дистанції на 10 і 42 кілометри. Марафон присвячений пам'яті загиблих захисників. Забіг в Сполучених Штатах проводять щорічно з середини 70-х років. В ньому традиційно беруть участь військовослужбовці, які отримали поранення в ході бойових дій. Українці приїжджають на цю подію 3-й рік поспіль. Було проведено відбір серед 70 учасників бойових дій. І була сформована команда оргкомітетом, 10 чоловік, які були відібрані після проходження тренінгу, спортивного тренування, психологічного опитування, і їх долучили до даної команди. Я наполегливо займався ці 3 місяці, і в принципі для себе я поставив таку ціль, що можливо бути незрячим і поставити, в принципі, гарні результати. У мене була основна ціль – це вибігти з 4 годин. Я прибіг за 3 години 59 хвилин і 59 секунд.